Ефір телеканалу «Вінниччина» продовжує програма «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні ми поговоримо про роль молодіжної політики в Україні та про волонтерство. Гість нашої студії Владислав Драчук, виконуючий обов'язки директора молодіжного центру «Квадрат». Вітаю вас, Владислав. Вітаю. Хочеться почати нашу розмову з молодіжної політики. І в Україні молодіжний рух останніми роками набуває все більшої популярності, але в молодіжній політиці існує і багато проблем. В першу чергу це можуть бути проблеми з цільовою аудиторією, тому що в нас взагалі прийнято вважати цільова аудиторія молодь – це 14-35 років, але в країнах ООН – це 14-25 років. Як ви взагалі до цього відноситесь? Як ви думаєте, який має бути цей вік? Чи правильний він? Чи потрібно його якось зменшувати, так як зараз про це також говорять? І чи взагалі потрібно боротися з цією проблемою? Ну, як такої проблеми ми в цьому не вбачаємо. Якщо говорити про нас як про діяльність молодіжного центру, то до повномасштабного вторгнення, звісно, центр намагався притримуватися в рамках своєї діяльності 14-35. Від початку повномасштабного вторгнення наші рамки розширились, адже було дуже велика кількість внутрішньопереміщених осіб і дуже великий запит на різну підтримку, і тому у нас були як маленькі діти, там років 5-6-4 роки, і були заходи для них, так і заходи психологічної підтримки, на які нас ходять по 50-60 років. Наразі, щоб сказати, що це саме є проблема, такого немає. Є просто з тим, що тих партнерів, з якими ми працюємо, ті заходи, які ми реалізуємо, вони більше направлені на запити молоді і те, що цікаво їм. Тому як для того, щоб казати, що потрібно тут щось якось вирішувати, цього ми поки не можемо сказати. Але розмежовувати і працювати на свою цільову аудиторію, так, це є необхідно. Ще одна проблема – це регіональна взаємодія. Навіть у Вінниці дуже багато молодіжних організацій, громадських організацій, які молодь засновують навіть, але немає такої комунікації між ними. Тобто вони працюють кожен сам за себе, хоча, можливо, могли б об'єднатися і цим покращити молодіжну політику у Вінниці. Ну, таке дійсно є. Зараз надзвичайно великий попит на створення різних організацій, на виконання різних місій, різних ініціатив. І воно є, воно функціонує, і громадські організації створюються, молодіжні організації створюються. Їх також дуже багато зараз створюється. Але ми намагаємося їх всіх об'єднувати, намагаємося з ними усіма працювати. Ми, як база для реалізації їхніх якихось заходів, їхніх проєктів, ми намагаємося надавати можливість усім. І там вже безпосередньо під час нашої комунікації співпрацювати, домовлятися про якісь спільні проєкти. Окрім цього, в нас в нашій області є велика кількість консультативно-дорадчих органів, які намагаються також об'єднувати усі ці громадські організації. Проблеми, як такої, в цьому немає. Є виключно в тому, що іноді вони перебивають один одного діяльність. І якщо ми будемо гуртуватися і об'єднуватися, і будемо спільно громадські організації, консультативно-дорадчі органи, молодіжні центри, простори, будемо об'єднуватися і реалізовувати заходи спільно, то вони будуть на іншому, кращому рівні, і більш вони будуть такі масштабні та змістовні. Але я думаю, що також в цьому проблеми немає. Це розвиток нашого громадянського суспільства. Чим більше буде активних громадян, чим більше буде активної молоді, тим краще, на мою думку, буде майбутнє нашої держави. Зараз дуже багато громадських організацій. Чи не вважаєте ви, що їх вже забагато є і не всі вони такі ефективні? Ну, забагато я не можу, тому що я також є керівником громадської організації «Молодь 3.0». І сказати, що їх забагато, вони від того, що їх дуже багато, вони не перешкоджають один одному. Навпаки, це створює певне конкурентне середовище, де вони можуть в здоровому сенсі конкурувати і ставати кращими. Також після повномасштабного вторгнення дуже велика є кількість різної грантової підтримки, грантових можливостей для молоді. І без громадської організації ти не зможеш просто отримати якісь ці грантові кошти чи матеріальні цінності. І тому вони створюються з розрахунком на те, щоб реалізовувати якісь заходи, залучати кошти, модернізовувати те, що в нас є, і створювати щось нове. Ще одна проблема в тому, що молодь часто дуже мало залучає до діяльності. Зараз, в принципі, так, якщо спостерігати, то молодь залучена і вона є такою дуже активною. Але взагалі її мало залучають, особливо на місцевому рівні. Ви дуже часто їздите по територіальних громадах Вінниччини. Розкажіть, яка ситуація там? Яка проблематика молоді? Які в них проблеми? Про що вони говорять? Ну, якщо брати саме про проблематику молоді в територіальних громадах, то тут я особисто з свого досвіду вбачаю одну проблему – те, що там молодь не така впевнена в собі. Вона не має тієї впевненості в тому, що ми щось можемо зробити і нас хтось почує. Але від початку
повномасштабного вторгнення, також молодь більше взяла на себе ініціативу, вони більше почали долучатися. Я часто бачу в соціальних мережах різні акції, співи, якісь десь заходи, де молодь проводить на підтримку Збройних сил. І в цілому до молоді останнім часом, на мою думку, прислухаються більше. Адже наразі в майже в кожній територіальній громаді є створена молодіжна рада, є радник голови територіальної громади з питань молодіжної політики. Державна політика в цілому в сфері молоді більше розвивається. І чи доходить це все до молоді невеликих громад? Поки, напевно, ще ні. Але то надзвичайно важко, коли робота не велася взагалі, і зараз вона починається в такій більш активній фазі. Ми, як молодіжний центр, намагаємося більше надавати зараз цьому якоїсь уваги, намагаємося створювати нові молодіжні простори, намагаємося залучати туди фінансів, якусь менторську підтримку для того, щоб молодь в невеликих територіальних громадах почувала себе не на гіршому рівні, аніж молодь обласного центру. На Вінниччині багато є молодіжних рад. Чи при кожній територіальній громаді вони є? І чи працюють? Тому що можуть бути створені, але не працювати. Ну, саме 100% про молодіжні ради я вам точно не скажу, адже ми більше по просторам. Але молодіжні ради, вони є, напевно, майже в кожній територіальній громаді. Принаймні, де з якими ми співпрацюємо, до яких ми звертаємось, то там є у всіх. Якщо немає оформленої юридично молодіжної ради, то там 100% є якийсь певний молодіжний актив, який здійснює свою якусь діяльність, якісь акції. Тобто молодь є в кожній громаді. Але де вона, як, в якому статусі, ще поки точно вам не можу сказати. Як допомогти молоді стати впевненішою? Так, як ви сказали, що в територіальних громадах вони менш впевнені. Як їм допомогти в цьому? Що для цього потрібно? Ну, першочергово, це намагатися на території всієї області створювати рівні можливості. Це рівну інфраструктуру, як спортивну, як освітню, так і молодіжну, якщо ми беремо саме молодіжні простори і молодіжні центри. Це також рівно проводити різні заходи, різні майстер-класи. Якщо колись ми могли сказати про те, що в великих містах більше отримали інформації, а там не мали цієї можливості, сьогодні в кожній громаді є інтернет, сьогодні у всіх є телефони, сьогодні у всіх є комп'ютери, і усі вони можуть отримувати в рівній мірі навички і знання. Тобто ми намагаємося проводити різноманітні майстер-класи і офлайн, і онлайн. Ми намагаємося туди направляти грантові можливості, де молодь сама буде писати оцю, маючи громадську організацію, сама писати заявку, сама продумувати, що їм необхідно, і реалізовувати. Ну і крім цього, велика робота ведеться по розвитку молодіжної інфраструктури, молодіжним просторам. Наразі в нашій області є вже 6 молодіжних просторів, які відкриті, які функціонують. Які саме є? Вони саме є в місті Жмеринка, місто Шаргород, місто Тульчин, Уланів і Іллінецька територіальна громада, і Бершицька територіальна громада. Це ті територіальні громади, де вони вже є створені. Усі вони там створені в такому певному симбіозі територіального бюджету і якихось грантових можливостей. І цей проєкт себе дуже гарно рекомендує, адже молодь, маючи вже місце, де вони можуть спокійно збиратися в неформальній якійсь обстановці, де вони можуть проводити як якісь освітні заходи, так і просто проводити якісно своє дозвілля, вже дають свої певні плоди, що молодь себе почуває впевненіше і більш соціалізовано. Яким чином ви допомагали при створенні цих молодіжних рад, молодіжних центрів? Ви сказали про те, що ви навчали і саме як писати, як подавати ось ці грантові заявки. Як ви цим займалися? Ми постійно проводимо роботу, намагаємося проводити заходи, де проводяться різні майстер-класи, курси по грантрайтингу. Як написати правильно гранти, які правильно зробити акценти, адже те, про що ми говорили, що дуже велика кількість наразі є громадських організацій, от і створює цю конкуренцію. А для міжнародних партнерів в них іде, вони дивляться по заявкам, де є більша потреба, де більше націлено на ті заходи, які вони хочуть реалізувати. І тому, пишучи ці різноманітні гранти, пишучи це все, молодь може в себе реалізовувати ті проекти, які їм цікаві. З цими молодіжними центрами до вас зверталися, що ми хочемо, ми бачимо, який є у Вінниці, і хочемо такий. Чи ви самі шукали ось ці територіальні громади? Ну, наразі ми маємо в дуже багатьох громадах такий активну таку команду, яка хоче створити в себе. Усі вони, звісно, приїжджали до нас, вони дивилися на наш досвід, на те, як заходи проводимо ми, і на нашу наявну інфраструктуру, підкреслювали, що необхідно їм там в себе мати. Також ми самі виходимо, маючи якусь можливість, маючи якогось партнера, який там каже, що ми там хочемо в такій-то громаді реалізувати якусь місію.
щось туди хочемо надати. Ми виходимо на голову громади, виходимо на профільний відділ, на заступників, тобто на якихось людей, з якими у нас є там контакти, намагаємося їх між собою сконтактувати і допомогти їм зробити це якісно, для того, щоб кошти, які були, максимально раціонально використовувалися. Ми працюємо вже більше 2 років над таким проєктом, як «Мережа в квадраті». Ми маємо ціль, щоб в 63 громадах Вінниччини був хоча б один молодіжний простір. Тому ми намагаємося постійно надавати їм як підтримку, якусь менторську, як технічну підтримку, так і намагаємося залучати до них також кошти. Тобто є партнери, які звертаються до нас, які бачать нашу діяльність, бачать нашу роботу, хочуть допомогти нам, ми їх вже перенаправляємо на територіальні громади. Кажемо, що там потрібно також допомогти. І також ми, як молодіжний центр, спільно з активними молодими людьми намагаємося писати гранти по створенню також молодіжних просторів там в громадах. Щодо заходів молодіжного центру, на що ви зосереджуєте свою увагу? Ви комбінуєте між розважальними заходами чи культурними заходами і такими, як написання грантів, навчальними? У вас було і навчали англійської мови, німецької. Розкажіть про це. Так, воно у нас і продовжується наразі навчання з англійської мови. Так, ми балансуємо. Ми намагаємося якісно надати можливості дозвілля і розвитку для молоді. Тому що не усі хочуть навчатися грантом і так само не усі хочуть приходити і слухати стендап. Тому ми намагаємося дивитися по запиту молоді. Ми активно ведемо свої соціальні мережі, ми постійно намагаємося запитувати у молоді, що їм цікаво. Під час заходів ми також намагаємося цікавитися, які заходи ви хочете, що вам необхідно знати, які навички ви хочете прокачати. І зараз ми працюємо в великий проєкт, ми подалися, в рамках якого зараз наші співробітники проходять навчання. Це «Мріємо і діємо», це проєкт «Айрекса» в партнерстві з «ЮНІСЕЙД», який реалізовує тут громадська організація «Молодіжна платформа». Я і вже 6 наших співробітників були в різних куточках України. Ми проходимо різні навчання. Це як по психології, як по медіаграмотності, як по правильному позиціонуванню себе як молодіжного центру, веденню соціальних мереж, комунікацій, напрацювань, фінансів. Тобто це така комплексна програма, яка покращує діяльність молодіжного центру. І в рамках цієї програми ми зараз плануємо провести 260 заходів. На протягом року, відколи у нас буде фінансування, протягом року 260 заходів. Абсолютно різноманітних. Це і медіаграмотність, і кібербезпека, і заходи психологічної підтримки, і вразливі категорії. Тобто абсолютно різні напрямки цієї програми для того, щоб програма була дійсно збалансована і цікава для усіх категорій. Чи аналізуєте ви, на які заходи найбільше приходять люди, молодь саме? Чи ви робите зворотній зв'язок, заповнюючи якусь форму учасники заходу, які приходили до нас? Конкретно наразі встановлено, такого немає. Ми до цього над цим думали і хочемо зараз щось запровадити. Це також певна сума різних напрямків, як ми це можемо проводити. Це може бути і після заходу. Ми збираємося, говоримо, що вам цікаво. Якщо ми беремо кіновечори, то ми також часто запитуємо, а який фільм ви б хотіли подивитися. А якщо це якісь психологічні тренінги, ми запитуємо, якими проблемами ви саме хотіли би розібратися. Тобто ми намагаємося постійно дізнаватися, які є запити, які є проблеми, також і запитувати, як їм той захід, який ми організували, чого їм не вистачило, щоб покращити. Ну і, звісно, це соціальні мережі, це різноманітні опитування. Зараз ми вже маємо досвід, декілька разів виходили в місто. Просто спілкувалися з людьми, запитували їм, чи знають вони про нас, чи знають вони взагалі про молодіжну інфраструктуру, яка наявна в місті, в нашій області, і чому вони не ходять в молодіжний центр, що їм не вистачає, що вони б хотіли там бачити, і що потрібно зробити для того, щоб їх зацікавити, щоб прийти. Ще слідкуючи за вашими соцмережами, можна побачити, що ви робите ще одну дуже добру справу – це донація крові. Розкажіть, як взагалі ви до цього прийшли, і чи залучаєте ви молодь, і яким саме чином? Як до цього я прийшов? Якийсь один прекрасний день є радник голови Вінницької обласної ради з питань молодіжної політики Ірина Лозова, яка в один прекрасний день набрала і сказала, ми йдемо здавати кров, ходімо з нами. Я пішов тоді вперше, це був 2021, здається, рік, чи 20-й, точно зараз не скажу. Ще до війни? Ще до війни, так. Вона тоді збирала постійно, вона цю педалює дуже сильно цю тему, і вона тоді збирала активну молодь і казала, ходімо. І я тоді пішов вперше, я не знав, як це. Я не те, що боявся, я мав якісь певні острахи того, що це може бути, як це, чи це боляче, чи ні, тому що кров не всі люблять здавати.
Але я пішов, і мене приємно здивував тоді наш центр служби крові, адже висококваліфіковані співробітники і взагалі та їхня комунікація, яка проходить з людьми, як вони турбуються. І дуже приємно, коли від цих співробітників ти бачиш дуже шалену таку вдячність усім донорам, які приходять. І я тоді прийшов, я побачив, що тут немає нічого такого больного, страшного. Немає нічого страшного, да. І почав ходити регулярно. І після початку повномасштабного вторгнення, ну, є чітка зрозумілість про те, що якщо ти не на війні, якщо ти тут в тилу, ти маєш якось чимось допомагати. Спочатку я просто збирав там друзів, ходив, висвітлював в соціальних мережах, думав, підуть. Потім ми зрозуміли про те, що потрібно більш наполегливо до цього. Ми почали на базі молодіжного центру проводити різноманітні заходи з популяризації донорства. Потім ми збирали вже певні групи людей, які бояться, і робили їм зустріч з представниками служби крові, з представниками, ну, з лікарями різними, які їм розповідали, що в цьому ніякої проблеми немає, що це не боляче, загрози життю немає, навпаки, це навіть корисно. І потім ми побачили те, що вже і це не працює. Наразі ми працюємо над тим, щоб активно висвітлювати цю роботу в засобах масової інформації, для того, щоб розповідати, ділитися на усіх платформах про те, що це є необхідно. Адже, наскільки нам відомі, то запаси крові зараз надзвичайно низькі. І дуже неприємно, коли в службі крові говорять про те, що як тільки щось трапляється, якийсь вибух, тоді в нас дуже багато людей і ми поновлюємо запаси. Коли нічого ніде не вибухає, то людей немає. Я хочу це змінити, цю думку і це відношення. Я хочу, щоб донорство раз на два місяці це стало традицією кожного українця, кожного вінничанина. Тому що ти зараз знаходишся тут завдяки військовим. Ти маєш можливість їм допомогти не тільки донатом фінансовим. Ти можеш прийти, здати кров і врятувати комусь життя. Це дуже важливо, і в понеділок цей також ми будемо йти здавати кров. Сьогодні ми будемо з військовими записувати нове мотиваційне відео про те, що це необхідно. Ми вже вирішили підсилитися і вже долучати до цих заходів військових, щоб вони також розповідали про те, що це необхідно. Адже це критично важливо сьогодні для забезпечення нашої держави. А як саме молодь? От ви кажете, що ви робили різні заходи, на які запрошували і лікарів, які пояснювали це. Як молодь на це реагувала? Чи було збільшення після цих заходів? Я не можу сказати, що це такі заходи, куди приходили сотні людей. Тобто це 10-15 чоловік, яких ми вишукуємо. Тобто це буває таке, що просто хтось приходить до нас в квадрат на якийсь захід. Я бачу, що це, ну, розговорився і кажу, ти здавав кров, здавала кров? Ні, а чому? А давай в нас буде захід, а прийди, а послухай. Тобто це такі невеликі заходи, але це для тих людей, які вагаються, які хвилюються, які мають такі застереження. І вони, приходячи на такі заходи, вони приємно вражені тим, що це дуже корисно, про те, що тут немає ніяких загроз, про те, що це можливість проводити свій чекап організму своєї крові кожних два місяці і слідкувати за собою. Тобто, якщо навіть підходити з тої точки зору, що не тільки допомога, а й це і для себе, ти постійно проводиш контроль стану свого здоров'я, саме крові, в якому вона стані, ти її постійно оновлюєш, тобто це надзвичайно корисно. І молодь та, яка проходить вже вперше, яка вже пройшла через першу донацію, вони починають ходити систематично і вони вже стають донорами, тобто стабільними, постійними. Але все одно скільки того ще треба мало. Разів здати кров, щоб стати донором? Ну, перший раз ти прийшов, ти вже стаєш донором. Це вже але, спершу? Так, але для мене, ну, це тоді така от волонтерська акція. Для мене, щоб бути донором, напевно, це щоб людина принаймні 3-4 рази на рік вона відвідала цей центр і ходила туди. Щоб це було свідомо те, що вона хоче прийти, допомогти і долучитися. Найбільше, напевно, що зупиняє людей, це просто страх. Так. Якщо вони спробують хоча б один раз, то, можливо, їхня думка зміниться. Ну, в цьому напрямку також можу дати про те, що ті, які бояться і пишуть мені в соціальній мережі про те, що я боюся, а то я усім завжди кажу про те, що скажи, коли тобі виходить, я піду разом з тобою. І вже дуже приємно, що мені, що збиралися такі групи, це було групи там по 5, по 6 чоловік, вже декілька разів, що я їх просто проводив в центр, я зі всіма вітався, я їх заводив по кабінетам, я їм розповідав, що, як, чому, навіщо ти там робиш зараз те, допий чай до кінця, щоб потім було гарно. І тому це також така допомога і мотивація для людей, для того, щоб менше в них було страху. Крім цієї діяльності, ви ще дуже активно волонтерите і молодіжний центр, ви плетете сітки. Розкажіть ще про заходи, які відбуваються, от, пов'язані з волонтерством. Ну, з 25 лютого молодіжний центр «Квадрат» прийняв
волонтерську спільноту «Чарівна мережка». Вони щодня працюють, вони працюють з 10 до 5, до 6 години, іноді пізніше, коли є запити військових великі. Вони як плетуть маскувальні сітки, так і вони роблять такі кімери, так і роблять вони ще різні маскувальні товари подвійного призначення для наших військових. Вони роблять різні підсумки, вони дуже багато всього шиють, тобто вони працюють щодня. Якщо говорити про кількість волонтерів, яка є, то я в квадраті працюю півтора року. Я то, що було півтора року назад, і те, що сьогодні, це менше рази в три, в чотири. Тобто в людей мотивація волонтерити зменшується. Люди звикаються до війни і вважають, що їхня допомога вже не є такою актуальною. А запити військових стаються більші і більші. Постійно йдуть зміни на фронті, постійно йдуть оновлення особового складу. І усім потрібен рівний, однаковий захист. І тому ми також намагаємося залучати в будь-яких можливостях, залучати людей до того, щоб вони приходили і плели сітки. Це може бути не обов'язково прийти на день, приходити щодня. Це може бути просто прийти на півгодини, на годину свого часу. Наші волонтери вже мають багаторічний досвід, адже більшість волонтерів, які наразі працюють, це ті люди, які волонтери з 2014 року. Вони завжди усіх намагаються навчити, розказати, показати. Також так, як наш центр є найпростішим укриттям, люди, які спускаються на повітряну тривогу, ми їх також намагаємося залучати. Про те, що ви розумієте, ви тут сталися, зараз тут прийшли в укриття через війну. Для того, щоб війна припинилася, потрібно берегти наших військових і їх підтримати. Для цього станьте, сплетіть сітку, і ви цим допоможете. Тому ми намагаємося популяризувати цю діяльність також і залучати якомога більше людей. Які ваші майбутні плани в молодіжному центрі «Квадрат» і особисто ваші? Який проект, захід ви мрієте втілити? Ну, якщо говорити саме про плани, то це реалізація цього проекту «Мрії мої діємо», над яким ми зараз працюємо. Якщо говорити про плани такі стабільні, то це, звісно, це національно-патріотичне виховання нашої молоді. Це формування цієї національної ідентичності для того, щоб наша молодь була більш україноорієнтована, для того, щоб вони більше знали, розумілися і плекали більше любові до нашої неньки України. Якщо говорити про особисто мою мрію, який захід я б хотів провести, то це, напевно, якийсь комплекс заходів з відзначення вже нашої перемоги. Адже ми цього дуже хочемо, ми намагаємося долучатися усім, чим ми можемо, для того, щоб наблизити проведення, реалізацію цих проєктів з відзначення дня нашої перемоги. Я бажаю вам, щоб всі ваші плани, мрії здійснювались. І ще ваша мрія була про 63, як мінімум, молодіжні простори, так, в кожній громаді нашої області. Дякуємо вам, що ви сьогодні до нас завітали. Дякую за запрошення. Нагадаю нашим телеглядачам, що гість нашої студії Владислав Драчук, виконуючий обов'язки директора молодіжного центру «Квадрат».